Вітаємо вас, шановні глядачі і слухачі ютуб-каналу «Журналу Дніпро». Сьогодні у нас в студії чарівна дама, це пані Олена Данилівна, а вона, у неї дуже велика грандіозна біографія, зараз я спробую вам перерахувати всі регалії пані Олени. Вона і кандидатка філологічних наук, і викладач, і вчитель української мови і літератури, автор близько 100 наукових праць, і також вона літературознавець, літературний критик, редакторка і перекладач, письменниця і дуже багато всього, я не буду все перераховувати. Хай це для вас буде загадка, хто, які ще амплуа є у пані Олени Даниліної. І сьогодні ми з пані Оленою зустрілися, щоб поспілкуватися ось про цю маленьку книжечку, яка називається «Казки для дорослих принцес». Пані Олена, стільки я заговорився, забув вам привітатися. Вітаю, Ярослав. Вітаю, Ярослав. Канал Дніпро. І сьогодні у нас розмова про ось цю таку мальовничу книжку «Казки для дорослих принцес». І почнемо, мабуть, не з книжки, а з вашої професійної діяльності, оскільки ви викладаєте на кафедрі журналістики у Міжрегіональній академії управління персоналом у Києві. І цікавить, перше питання у мене буде про те, як ви поєднуєте викладацьку діяльність із письменницькою. По-перше, дякую за запрошення, пане Ярославе, дуже приємно працювати з вами і спілкуватися тепер не в професійній нашій сфері. Як поєдную? Ну, мені здається, що жінки можуть поєднувати не тільки два амплуа, а набагато більше. І ну, я так само, крім того, що я викладачка, письменниця, я ще і мама, і дружина, і подружка. Да, дуже багато-багато таких різних ролей. Легко поєдную, одне перетікає в інше, одна діяльність надихає на іншу діяльність. Цікаво. Я тут поставив таке хитре питання про студентів, оскільки ви правильно сказали, у нас поєднує саме професійна діяльність, і у нас з пані Оленою є таке поле боротьби і за студентів, і проти студентів. Ну, це я так, звичайно, кажу трохи з гумором, оскільки ми любимо наших студентів, поважаємо їх. Попри те, що вони не завжди виконують всі завдання, не завжди слухаються, але тим не менш. Мене цікавить, от ви, які у вас спостереження за сучасними студентами? Чи от є такі особистості, які можуть в подальшому стати відомими журналістами, наприклад, таким як, ну я тут знаю, написав, як Георгій Гонгадзе, як Сергій Лещенко, наприклад. Ви знаєте, якраз є на першому курсі студентом, який на першому занятті, на першій нашій зустрічі, коли ми говорили про те, яка мотивація, які причини, чому вони прийшли саме на цю спеціальність, на навчатися, то якраз один студент і сказав, що його кумир – це Георгій Гонгадзе, і він от хотів би бути таким журналістом, який дошукується правди, який прагне донести людям якусь правдиву інформацію. Але, на жаль, таких студентів дуже мало, одиниці буквально таких студентів, які от прийшли отак на 100% свідомо, з розумінням, для чого, що вони хочуть в цій спеціальності, в цій професії здобути. Ну, буквально одиниці таких людей, на жаль. Я думаю, пані Олена, що це і наше завдання, педагогів, розкрити таланти учнів наших, студентів у процесі навчання. Так, звісно. Оскільки людина, коли приходить в університет, вона сама не розуміє, хто вона, що вона, для чого вона прийшла на цю землю. Так? І може журналістика – це взагалі така якась ситуативна річ в їх житті. Добре було б, якщо б ми справді підготували і виховали фахових професійних журналістів, які потім будуть дуже крутими і прославлятимуть нашу Україну, і виграватимуть гранти, і конкурси. І я на це сподіваюся. Але, пані Олена, ми з вами зустрілися не для цього. Ми з вами зустрілися, щоб поговорити про цю книжечку. І моє питання друге по сценарію, бо я завжди пишу сценарій до наших бесід. Чи дорослі читають казки і дотримуються закладеної моралі в цих казках? Ви знаєте, читають. Дорослі ці, да, дорослі, ну, це ті самі діти, але тільки в іншому тілі. Якщо спитати в більшості дорослих,
Наскільки років ви себе відчуваєте? Мало хто називає свій реальний паспортний вік. Да? Жінки, ясно, що мало, а чоловіки? Та чоловіки теж дуже багато в чому недалеко пішли від дитячої якоїсь мрії. Знаєте, як то кажуть, чоловіки – це ті самі хлопчики, тільки ігрушки в них серйозніші і доросліші. Машини, зброя. Ну це справді так, машини, зброя, там техніка якась. Так. Ну те саме, я от спостерігаю вдома дорослого чоловіка і там, ну, не такого дорослого чоловіка, да? сина. Да. І, ну, ви знаєте, дуже мало різниці між ними, ну, от, в цих іграшках, цих захопленнях. От хлопчики, вони хлопчики. Коли вони грають в якісь ігри, там, ну, або там, не знаю, шашлик готують, або їдуть кудись. Ну, вони однаково ведуться на 46 років, що 17, ну. Цікаве спостереження ваше психології. Чоловічі психології. Так, цікаво, які виказки читаєте? Читаю дуже багато, бо в мене є ще меншенька донечка, якраз вона в тому віці, де їй 9 років, і вона ще в тому віці, коли казки читаються. Ми дуже любимо видані Баба Галамага 100 казок, таке прекрасне видання Іваном Малковичем, це зібрані, оброблені, зібрані народні казки, вони просто настільки красиво, ну, гарно так ілюстровані, гарно підібрані, ми час від часу до них повертаємось, ну, дуже любимо ці казки, і, ну, і авторські казки теж я люблю, люблю сучасні казки, знаєте, коли ну, цей казковий такий елемент, але накладається на наше життя. Ну, і, в принципі, от такі мої казки. Їх не можна назвати казками в такому, ну, от хрестоматійному, традиційному розумінні. Це такі сучасні казки, написані, знаєте. Простою мовою, да, зрозумілою мовою, простою. Тут є, ну, одна героїня. Принцеса, і от вона, ну, вона живе в якихось звичних ситуаціях, ну, чому для дорослих? Тому що ці ситуації, які описані, в які потрапляє героїня, це ситуації, які трапляються, ну, з багатьма жінками, це я знаю і зі свого досвіду, зі досвіду своїх подруг, з досвіду вже тепер з відгуків читачів. Багато хто каже, ну, ти знаєш, ти як про мене написала. Тобто, насправді, ви цей досвід, який маєте інших жінок, ви використали у своїй. Так, це просто такий, ну, перероблений, пережитий досвід і втілений в такій казковій формі. Пані Олено, от ви така багатогранна особистість, така багатогранна жінка. Дуже приємно, що на моєму життєвому шляху відбулася така зустріч. І тут, знаєте, у творчих особистостей, ну і по собі теж бачу, теж багатогранне. І є така тема, що от багато різних діяльностей, багато різних напрямків, але щось от одне, воно має якось або вистрілити, або от якось так вас, ну, от, знаєте, як хайп от підняти вгору, так? І цікаво, чи от на вашу думку от зараз ви аналізуєте ситуацію, тобто є якась така сфера, яка от вас от виштовхує вперед, ви, ну, от відчуваєте, що вона от стане ось мейнстрімною такою основною, магістральною вашою діяльністю, вашою творчістю. Ви знаєте, я зараз отримую більше задоволення від багатогранності. Довгий час було, ну, якась така була настанова, що, ну, треба от обрати якийсь один шлях, іти цим шляхом. Проблема, я не знаю, чи це з віком приходить. Ну, це довгий час було. Я собі йшла, я була викладачем, я захищала там кандидатську дисертацію. А докторську до речі, пам'ятаєте захистити? Це таке важке підступне питання. Знаєте, зараз ні, не планую. Але був час, коли мене це дуже надихало. От я йшла по цьому шляху, і мені здавалось, ну, він один, він правильний, він давно обраний, свідомо, да, так зрозуміло, куди йти, як оце поступово. Але потім, ну, докторська написана. Так, я закінчила докторантуру, написаний текст, але потім, ну, сталася якась низка подій. У мене консультант мій в Луганську
Якраз, да, і це це завершення докторантури співпало з сумними подіями в житті нашої країни. Так воно все наче йшло, дуже цікаво. Там така цікава наукова школа. Я свідомо вибрала саме цю людину. Це. Для того, щоб він консультував мене. Там планувалася рада, яка б, на якій би можна було захищатись. Потім все раптово, в момент все зруйнувалося. Якісь такі особисті події, і якось відійшла і наукова діяльність на другий план, і... Зрозуміло, буде сподіватися. І мотивація, поки що ні. Текст лежить, поки що не планую цього робити. Завершить блок про фотографію. Оці події, які сталися в житті країни, в особистому житті, був момент, коли потрібно було працювати і думати про дітей, тому що чоловік пішов в АТО. І якось це перевернуло якось трохи життя. Потім я почала там щось робити інше, займатися якимись іншими, цікавитись арт-терапією, казками, не тільки як текстами, які можна читати, можна писати, а і які можна використовувати з терапевтичною метою. Лікують ліками, терапевтична мета. І я стала розуміти, і це мене на певний час вибило з колії, тому що повинен же бути якийсь магістральний один шлях. Тут викладання, тут наукова робота, тут ця арт-терапія з'явилася, тут письменство. Як треба щось би вибрати одне? І оце це внутрішнє таке було, а потім я собі дозволила бути різною і займатися різною діяльністю. Це кайф насправді, не треба вибирати. Чудово. Можна займатися різними справами. Цікава така відповідь, пані Олена, дуже вам вдячний за неї. Так, я гортаю вашу книжку, вийшла вона у видавництві Book.ri. Чесно, не знаю це видавництво. Це молоде таке видавництво, так. І у вашому збірнику 21 історія про принцесу. І в анотації написано, що це метафоричний шлях пошуку та пізнання себе. Власний досвід, яким автор хоче поділитися. Трансформаційні метафоричні історії, призначені для кожної жінки, єдиної та неповторної, справжньої принцеси. Як ми вже з'ясували, у пані Олени великий багаж знань і досвіду спілкування з жінками, тому ми, жінки, можна довіряти пані Олені. До речі, де можна купити цю книжку? Придбати у вас, мабуть. На жаль, це ледь не єдиний примірник, який залишився. Їх було всього 200, поки що, хіба що особистий запит через якусь соцмережу. А додрукувати не хочете Тарасу? Поки що ні, тому що зараз друкується буквально в ці хвилини друкується інша книжка, друга книжка, до кінця місяця, я сподіваюся, вона вийде. Тому поки що всі зусилля на нову книжку спрямовані. Але думаю, що після того, як вона вийде, буде черга і за ці додрукувати. Пані Олена, заключне питання по сценарію. Розкажіть, будь ласка, як створювалася ця книжка, як створювався рукопис, чи довго шукали видавця, редактора? Я бачу, тут написано наша спільна знайома Тетяна Шептицька. До речі, Тетяна Шептицька теж була в студії на вашому місці, і ми спілкувалися про виставку. А розкажіть, будь ласка, про цей процес, бо він для автора дуже цікавий і інколи з такими неповторними повторами відбувається. Я з редактури почну. З Тетяною ми якраз познайомились під час навчання в аспірантурі, тобто на спільний отой шлях науковий, а вже потім такі особистий і інші. Вона теж дуже творча людина. І ми... Можете передати пані Тетяні. Пані Тетяночка, вітаю, дуже рада нашій дружбі, нашій співпраці. До речі, Тетяна і
Сергій, її чоловік, вони Сергій Пантюк, так, вони дотичні до видання другої книжки, якраз пан Сергій, да, теж його видавництво, якраз займається виданням моєї другої книжки. Як усе склалося, бо моя перша книжка теж вийшла у видавництві Сергія Пантюка. Ну, бачите, да, не випадкові випадковості, так. То творчі люди, вони притягуються одне до одного. Так. Ну, тобто, от Тетянка допомогла з редактурою. Там теж хочу звернути увагу на такі гарні акварельні ілюстрації. Вони коники там тут, да, погортайте так трошки. Вони там є ще в книзі. Це теж дебют Марія Леонтьєва. Вона намалювала ілюстрації. Ми з нею так теж випадково познайомились, теж Маша передаю вітання. Спільна знайома нас так, ну, представила і так каже, вам треба поговорити. От. І ну, ми з нею поговорили про те, що я шукаю людини, яка намалює. Вона каже, я ніколи цього не робила. Я кажу, ну давай так, ти почитаєш, якщо тобі відгукнеться, ти ну, спробуй щось намалювати. Це був такий тривалий процес. Ну, словом, повертаючись до вас, до вашого питання, да, підготовка рукопису до видання, це був дуже довгий процес. І почався він з того, що зі сміливості. Почався він з того, щоб ну, взагалі наважитись, насмілитись, так сказати, ну, я письменниця, я щось пишу, і я хочу видати книжку. Ну, це кілька років це пішло. Мотивація. Да, така внутрішня якась, да. Вот. Ну, тобто, ці тексти, вони писалися там протягом 10 років майже, ну, писалися і писалися. Спочатку з'явилася ця героїня-принцеса, одна історія, інша. Пані, да. Ви її побачили? Просто прямо от, да, я її побачила у вісні. І о, першу історію клас. Я теж побачила у вісні. І перша історія, вона ну, якраз там про сон, пов'язана клас, зі сном. Так, я її побачила і от почала писати. Це такий, ну, немає якоїсь, да, це от як Маша побачила цей образ принцеси, немає якоїсь одної людини, немає якогось одного прототипу з якого. І це такий зібраний образ жіноцтва такого сучасного. От. Ну і ці історії потроху писалися. Я там давала час від часу подружкам щось почитати. Потім, ну, знаєте, як одна каже, чи ти не друкуєшся? Я кажу, та, ну, таке. Хто почитає? Та? Хто це буде читати? Да, ну, це ж є ж там, от, ну, а я. Да, є авторитети якісь, є там Оксана Забужка, є Марія Матіос, там, кумири мої літературні, Ліна Костенко, да, там, ну, хтось там ще молодший є такі, ну, які пишуть ну, щось таке вартісне, ну, кому це треба. Ну, а коли це тобі вже в 10-й раз кажуть, ну, що ти не друкуєшся, да, ну, ти вже починаєш думати, справді, що я не друкуюсь, ну, не знаю, да. Тут це були якісь там навчання, мені здавалося, що я там ще чогось не знаю, повчуся, піду. Mm-hmm. Якісь були навчання, потім, ну, так, як розказують на цих літературних школах, що є кілька шляхів, як прийти, можна через отримання премії. Я спробувала податись на якісь конкурси. О, до речі, виграли чи ні? Ні, жодного разу, це не моя історія, в мене з першого разу нічого не виходить, і я якось не по якихось виграшах і по преміях. Угу. От, я це швидко зрозуміла і подумала, що я просто буду шукати інший шлях, видавця, на щастя, не знаю, на щастя чи ні, бо кажуть, зараз може видатися хто завгодно і видається багато чого, ну, такого, що може і не треба видаватись. І такий страх був теж, да. Але, ну, знайшла таке невеличке видавництво, яке я підтримала. Київ, так? Київ, це київське видавництво, да. От, і, ну, якби, так воно потроху склалося. Зібрали ці історії, з'явилась така магічна цифра 21, знайшлася людина, яка прочитала, знайшлася людина, яка намалювала, там, зробила дизайн, да. Ну і так от вона вийшла, ця книжка. Ну, це довгий, дуже довгий процес, довжиною в 10 років. Ну, якби не варто так робити, мабуть, треба робити це швидше, якщо хочеться. Ну, або просто, можливо, прийшов час.
Дякую вам, пані Наша, за те, у нас із студії каналу Дніпро. Розповіли про цю от чарівну симпатичну книжечку, маленьку. Чи можна її в дамську сумочку? Так, ну така, така і була мета, да, і, щоб можна було з собою. Це не якийсь фоліант, який тягаєш, не зрозумієш, де куди його діть. А маленька книжечка, компактна. І я вам бажаю успіхів вашій творчості, щоб ваші книжки друкувалися швидше. Дякую. Бо це ж задовго. Це ж задовго, да. Так. І бажаю, щоб студенти вас розуміли, виконували всі завдання і ставали популярними, професійними журналістами. І у нас була така когорта, знаєте, така гвардія людей, які дійсно вміють писати якісно, професійно. І вони би дійсно заявили про себе на весь світ. Дякую. І за запрошення, такі гарні побажання. Так. На все вам добре, успіхів, щасти. На все добре.